благодатна тернопільська земля. Наш край з давніх давен славився численними об'явленнями Матері Божої. Мабуть, щира віра і молитва до Пресвятої Богородиці, уповання на її поміч та опіку зробили Тернопільщину місцем паломництва християн зі всієї України і світу. Адже такої кількості чудотворних місць, напевно, у світі небагато, бо Пречиста Діва завжди поспішає на допомогу тим, хто вірить у її чудесне заступництво. Так, невелике село Налужжя, що поблизу Струсова Теребовлянського району, стало місцем, куди у давні часи з'їжджалися і сходилися з усіх усюд, за зціленням фізичним і духовним, із проханнями до Богородиці. Саме тут понад 200 років тому з'явилася у незвичайний спосіб ікона Пресвятої Богородиці, згодом названа Налузькою Чудотворною. А було все так. Історія нашої церкви відома тут, особливо на нашій землі, і не тільки, а по окрузі, тому що церква найперше є стара, і сама архітектура тої церкви дивує багатьох людей, бо це можна і похвалитися, бо такої церкви, принаймні будови, в районі немає. Значить, але найбільшим скарбом для нас є це та ікона, котра є в нашій церкві. Історія церкви, самої будови, тісно пов'язана з іконою. Бо в свій час, коли ікона явилася тут, на цій горі Налузькій, тут була дерев'яна церквиця, капличка, в якій люди збігалися для молитви. Основна парафія – це була Ладичин, і цей священик, котрий обслуговував, значить, він жив в Ладичині, а тут тільки приїжджав, виконував свої духовні, значить, ті потреби, котрі люди просили в нього. І в той час, коли явилася Божа Мати, значить, ця ікона, і люди, так як не було де подіти в цій церкві, то образу носили декілька разів братством, значить, на парафію Ладичин, що і підтвердили ті старожителі села Ладичина, бо ми їздили, значить, з людьми з Налужа, щоб почути від них ту достовірну вістку. Значить, це є правдиві слова. Декілька разів ця подія відбувалася, значить, але ікона явилася знов на тому місці, на якому ми зараз з вами стоїмо. Тоді, ну, і мої люди зверталися найперше за порадою, підтримкою до місцевої графині Барковської, котра жила в Струсові на території нинішнього інтернату. Графиня Марія Бурковська стала фундаторкою церкви, яка постала на місці вирубаного лісу. Громада села Налужжя вирішила, що на місці появи ікони Богородиці повинен бути храм. Оскільки тут стояла дерев'яна капличка, її вирішили не руйнувати, а церкву будували, обмуровуючи каплицю з образом таким чином, що вона залишалася всередині нової споруди. Сама церква оригінальної архітектурної форми, у формі хреста і з чотирма внутрішніми колонами всередині. Довго роком побудови храму вважали 1874-й, однак згодом знайшли архівні документи, які доводять, що історія сакральної пам'ятки сягає ще 1844 року, і з'явилася вона майже на століття пізніше самого села. Церкву будували протягом 16 років. Старожили розповідають ще один цікавий факт, пов'язаний із побудовою храму. Церква збудована, будувалася таким чином, що з усіх сторін обмуровували оцю дерев'яну капличку. І цей образ весь час вже знаходився в цій дерев'яній капличці. І потім, так як всі церкви, хотіли зробити вхід зі заходу, а церкву, ну ніби, щоб вівтар був зі сходу та на схід, так як в всіх церквах. Але от і переносили цей образ з каплички, вже ставили в протилежний бік церкви, але він знову появлявся іменно на от тому місці, де був в каплиці. Тому у нас вхід в церкві зі сходу, церква розташована вівтаром на захід. Таким чином Богородиця сама вказала місце перебування її ікони. Розповідають, що уявлення ікони відбувалися ще до того, як тут побудували храм на дереві берест. Образ Пречистої Діви Марії з дитям Ісусом явився у такому вигляді, в якому він є зараз. Лише ризи на іконі спочатку були бронзовими, а згодом їх, завдяки коштам доброчинниці жительці села, покрили золотими. За радянських часів ікону хотіли поновити, однак щойно накладена фарба одразу відлущувалась. Біля ікони стоїть невелика чаша із єлеєм, яким помазують хворих.
а внизу можна побачити коштовності – золоті і срібні монети, дукати, коралі та інші прикраси, які, як подяку за зцілення і отримані ласки від Богородиці, приносять люди. А таких чудесних випадків не злічити. Є багато таких свіжих свідчень, так, що діти, люди оздоровлялися, коли прикладали образок нашої Налузької чудотворної ікони Матері до того місця, де їхні турбувало, молилися тою молитвою, яку монахи написали, ми бачимо тут її, для зв'язку з тою подією, явленням, котра є молитва до нашої Налузької чудотворної Матері, і отримали люди те, чого вони просили в своїх молитвах. Про одного священника, якого син Нестор був хворий такою білою хворобою, припадачкою не мав, наче його мама несла через поле, тоді був сніг, зладичина, його спутаного, бо не могла так його вести, наче й до церкви. Після чого, після служби Божої, після молебену, ця людина вийшла з церкви і була здорова. Є багато тих, багато свідчень і парафіян, котрі зцілилися від чудотворної ікони Божої Матері, можна багато назвати. Тих подій, навіть тої родичі, тих людей, значить, які отримали той дар великий Пресвятої Богородиці. Є такі, наче, сім'я пана Омеляна, який зараз в Іспанії, і котрих дитина Марічка була народженою слабенькою дитиною і лежала в реанімації. В той час вони не жили так заможно, як сьогодні, і тому доводилося всім підзаробляти. Він був майстром, наче робив всякі речі, носив по селі, продавав, щоб врятувати цю дитину. І, звичайно, по очереді вони дежурили, наче коло тої дитини в реанімації з дружиною своєю. Одного разу, коли він приїхав, наче додому, стомлений, не спав, коло дитини був, і ліг спати, і сниться йому, це його слова, сниться йому, значить, що він стоїть на сходах перед церквою молиться, а на фоні церкви образ. І, значить, після цього, коли він, значить, він збудився, звичайно, бо він не знав, що то може означати, але це якби його щось повело, і він дійсно прийшов вночі, вкляк, помолився, і рано є дзвінок, що дитина, наче, здорова, так якби нічого не було, і вони ту дитину, наче, сьогодні, вона вже доросла, чекає свою дитину, і, наче, ту сім'ю, ту родину тісно пов'язує та церква, та ікона, і ця подія, котра відбувалася в їхньому житті, в їхній родині. Налужани відчувають на собі опіку Матері Божої, її заступництво перед Богом. Адже самі були свідками чудес, а багато хто і отримував, молячись перед іконою Налузької Богородиці, те, чого просив. Так жителька села пані Марія 30 років тому хворіла важкою недугою. Жінка щодня ходила до церкви і навіть тоді, коли вона була зачинена, молилась при вході до храму, до Богородиці, і отримала зцілення. Я була хвора. Та й ходила, молилася, бо просила Бога здоров'я, Матері Божої, та й Богу дякувати. Років вже 40 після тої слабості. Ще ходжу і служила в церкві, що годна була, допомагала. Та й так. І багато людей зцілювалося, бо багато ходило, просили здоров'я Матері Божої, багато чужих людей приходило. Та й Матері Божа допомагала кожному. І сьогодні трапляються чудесні випадки зцілень біля ікони. Свідченням того – оздоровлення хворої на гарячку дівчинки, яке сталося нещодавно, перед Різдвом. Люди, які проживають у селі, вірять у допомогу чудотворної ікони і звертаються у своїх бідах і проблемах з молитвами до Богородиці. Тому, хоч і небагаті, не шкодують коштів у пожертву на храм. Адже старовинна споруда потребує ремонту. Уже вдалося замінити дахове покриття, оновити будівлю ззовні. Однак необхідний і внутрішній ремонт. Налужани сподіваються на допомогу небайдужих, щоб зберегти пам'ятку архітектури для майбутніх поколінь. Ще одна цікава історія пов'язана зі стародавньою дзвінницею. Вона побудована пізніше, ніж сама церква, у 1905 році. Під час воєнних лихоліт дзвони, які були основними вісниками надзвичайних подій у селі, зняли, боячися, щоб їх не переплавили. Адже таке часто траплялося. Від того часу минуло багато років, а старі дзвони і досі лежать закопані десь глибоко в землі. Віднайти вдалось лише один. Село Налужжя славиться і цілющими джерелами. Про одне із них розповідають, що над ним у Райдозі з'явилася Матір Божа. Відтоді воду із джерела наділяють незвичайними властивостями. Під час лабораторних досліджень виявили у ній високий вміст срібла.
Жителі села кажуть, що якою холодною не була б вода, горло ніколи не болить, а навпаки, людина, випивши її, стає здоровою.